Вітаю вас, шановні друзі. Моє ім'я Микола Малкович. Ви дивитесь проєкт «Праймтайм» на Першому міському. Тож сьогодні ми будемо говорити на дуже цікаву тему, адже в одному з районів нашого міста, Криворізькі, дітлахи організували такий своєрідний блокпост і влаштували там збір коштів на підтримку військовослужбовців України. Така ініціатива дуже сподобалася і батькам, і тим, хто проходив через цей імпровізований блокпост. Тож всі, хто проїздили, проходили, робили невеличкі донати і завдяки ним була зібрана певна сума. Більш детально поговоримо про це з нашими гостями. Сьогодні з нами юні чарівні волонтери Злата Опаначенко та Андрій Жовтенко, а також мама ще однієї юної волонтерки Лізи Ганна Алексюк. Вітаю вас! Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть мені, будь ласка, юні мої друзі, в першу чергу, кому надійшла в голову така прекрасна ідея облаштувати певний блокпост у себе в дворі? Мені прийшла така чудова ідея. Я бачила по сайтам, як діти робили ці блокпости. Мені дуже цікаво було теж зробити цей блокпост з друзями. Так, добре. Як збирали друзів? Андрію, як ви долучилися, скажіть, будь ласка? Він з нами був. Так, ви вже були в команді, так? Ми завжди зупиняли автомобілі і казали: «Доброго вечора, добрий день, слава Україні!» Кажуть: «Героям слава!» Кажемо: «Скажіть пароль!» Наші паролі були: «Паляниця» спочатку була, потім «Слава Україні!» «Смерть москалям!» Непогано. А потім «Слава нації!» Так, зрозуміло. Так, всі такі про Україну. І кажемо: «Допоможіть зібрати гроші на ЗСУ, тому що вони нас захищають, а ми їм допомагаємо». Так, цікаво. Тепер хочу розпитати вас, скільки ж років нашим молодим ініціаторам? Вам скільки, Злато? 10. А вам, Андрію? 12 років. 12 років. А звідки у вас такий чарівний аксесуар? Я знаю, що в нього теж є історія у цієї каски. Розкажіть, будь ласка. Так. Коли чоловік побачив, що ми блокпостимо, то чоловік підійшов і сказав: «Хочете, я вам допоможу, давайте я вам дам воєнний шолом, щоб люди привикали до вас увагу». Ну, кажуть, що це шолом дає натхнення. Так. Не розповідав він нічого про історію цього шолома? Можливо, він побував десь на передовій? Ні, він нічого не казав. Ми бачимо тут дірку. Тут дірка трішечки. Так, ну, можливо, десь зачепили, так. Зачепили. Добре, пані Ганна, тепер вона з вами. Дуже крепка. Ага. Якщо ти вдариш, буде боляче. Так. Боляче. Вас, Андрію, не б'ють по шолому, скажіть, будь ласка? Б'ють. Б'ють, так. Ну, мені навіть по приколу. Мені навіть взагалі не боляче. Зрозуміло, на те він і шолом. Особливо, якщо він з голови нашого доблесного бійця, тож, я думаю, тримати удар вміє точно. Так, пані Ганно, скажіть мені, будь ласка, ви коли дізналися про таку ініціативу дітлахів, власне, і вашої доньки також, як ви відреагували і як допомагали дітям облаштовувати цю місцину? Або вони все робили самі? Ну, хочу привітати усіх наших містян, рідне наше місто Кривий Ріг, довжиною в життя. Трохи хвилююся. Хочу почати зі слів апостола Павла. Він казав, що і пророчества закінчаться, язики умолкнуть, но тільки любов останеться, которая превыше всего. І, мабуть, саме ця любов об'єднала нас усіх, і дітлахів, і старих людей похилого віку, і людей, які наших захисників, які на фронті захищають нас. І коли діти самі цю ініціативу вибрали допомагати армії, трохи хвилююсь, я перший раз на ефірі, то це дуже, як казати, до сліз це було. Так приємно, що, а якщо от наші ці герої ЗСУ, Збройні Сили України, волонтери, які допомагають, капелани, які підтримують наших воїнів, місіонери, які допомагають на всіх гарячих точках, на підконтрольних територіях, допомагають людям і продовольчими пакетами, і добрим словом, і Божим словом, яке несуть Євангеліє. Тому що зараз Слово Боже дуже таке впливове. Воїни просять, щоб молилися за них. З молитвами вони йдуть до бою.
як багато у нас у місті поміняли бігборди, де були напрямок, куди йти російському кораблю, і коли з нами Бог і ми переможемо, дуже велике свідоцтво наших перемог на різних фронтах. Коли не літять ракети, але вони не взриваються. Коли застряють на даху домів, а вони не взриваються. Що з нами Бог, і дуже вдячні ми нашим дітям, ми дуже пишаємося ними. Це не всі діти нашого під'їзду, нашого дому, які зібрали ці кошти. Кошти майже 5 тисяч, а може навіть і більше. Це більше, вже щоб не підбили. Вже сьогодні чуть ли не з самого ранку і зустрічали людей з смаколиками, пригощали, зробили своїми руками і маленькі подарунки такі символічні у кольорах блакитно-жовтого, кольор нашого неба, нашого мирного неба, яке ми очікуємо і в яке ми віримо, кольор нашої пшениці, нашої землі, нашої батьківщини, про яку кажуть, і це пророцтво збувається, що це наша Україна, це житниця духовна і житниця, яка усіх нагодує. І наші кораблі везуть зерно в інші країни, да, тому що це духовна житниця. А де добро, там і перемога. І ще хочеться сказати, що нашим воїнам на усіх фронтах, що діти з такою любов'ю, з таким натхненням аж до сліз збирали ці кошти. І я вірю, і вірить вся наша держава, всі наші люди, вся наша країна, велика країна, Україна, що такі добрі справи, які на допомогу нашій армії, вони надихають наших воїнів. Вони з таким натхненням йдуть у бій. Кожному зрозуміло, що це страшно, але коли вони знають, за що вони борються, що за ними діти, жінки, люди похилого віку, навіть багато людей, які не можуть встати, які не чують ці сирени, і люди з вадами здоров'я. І це дуже надихає, таке натхнення. І ми гордимося нашими дітьми. І дуже хочеться, щоб у нас у кожного є більшість людей, родственники в Росії. І дуже хотілося б, щоб цей ефір попав туди, в Росію, і бачили, що як ми гордимося нашими дітьми. Я спеціально говорю по-русски, щоб слышали люди России, что как мы гордимся нашими детьми, которые помогают нашей армии, а где добро, там всегда победа, потому что всегда на смену самой темной ночи приходит яркий день добра и света. Так, и хочется задать вопрос еще матерям русским, гордятся ли они своими детьми, которые пришли сюда убивать, насиловать, издеваться, пытать, которые пришли с войной, со страхом, но пусть они знают, что наш народ, нашу державу, наших воїнів, навіть малих дітлахів, які збирають на ЗСУ, не зламати. Так. З нами Бог і з нами перемога. Обов'язково. Знаєте, пані Ганно, я думаю, що після такої душевної промови і такої натхненної промови, я запропоную зараз нашим телеглядачам, нашій аудиторії подивитися сюжет, який сьогодні знімала у вас, так? І потім повернемось до студії і ще поспілкуємось з нашими юними волонтерами і з вами також. Ну що ж, друзі, увага на екрани, сюжет про наших юних волонтерів. Добрий день. Скажіть пароль. Поляниця. Слава Україні. Героям слава. Україна понад усе. Так п'ятеро дітлахів зустрічають кожну автівку, що заїжджає в їхній двір та полишає його. Свій блокпост установили ще 4 дні тому. Хтось із криворіжців бачив подібне лише в інших містах. Деякі дивуються, але підтримують винахідливу малечу гривнею. Саме такі дитячі акції, міні-акції, вони об'єднують і показують, що наше нове вже покоління міркує по-новому. І я думаю, що саме такі діти побудують нове майбутнє справжньої єдиної України. Байдужими ця волонтерська команда не залишає і перехожих, тож вони також одразу долучаються до збору коштів для Збройних сил України малими. Заодно підтримують дітлашню і приємними словами. Продовжуйте далі і умнічки. Саме головне, щоб в пользу ці денюшки пішли. А солдати наші, щоб були живі. Благодаря вам. Герої не вмирають. Да. Героям слава!
Ідея збирати гроші для українських військових саме в такий спосіб прийшла до 10-річної Злати. Дівчинка тоді розповіла про це подрузі, а згодом підключилися і інші їхні друзі. Я бачила по телебаченню, як діти устраюють блокпости, і мені дуже було цікаво, як це. То ми працюємо кожен вечір та збираємо гроші на ЗСУ. Після цього малеча намалювала таблички, взяла синьо-жовті стяги, вдягнулася в українське вбрання та патріотичні аксесуари. У 12-річного Андрія навіть з'явилася справжня військова каска прямісінько із передовою. Подарував її хлопчику український захисник, аби подякувати малечі за добру справу. Коли чоловік побачив, що ми блокпостимо, то чоловік нам сказав: ви хочете воєнний шолом, щоб люди привлекали до вас увагу? Ми сказали: добре, звісно. Ініціативу юних волонтерів підтримали їхні батьки. Разом з дітлахами чергують на блокпості та слідкують за порядком. Нас батьки підтримали і були за, і казали: ви молодці, продовжайте в тому ж дусі. Завжди ми допомагаємо армії, щоб наші герої приїхали живі сюди і радувалися життю. Суму дітлахам дають різні. Бувало таке, що зараз небайдужі городяни донатять і по кілька сотень гривень, і значно більше. Мужчина один підійшов і дав 700 гривень. Неочікувано, але дуже приємно. В наш час тяжкий, але люди дуже зичливо. Дякуємо їм за все, за підтримку. У нас дуже гарний народ. Всі зібрані кошти батьки малечі передадуть одній із благодійних організацій, яка закриває потреби українських військових. За 4 дні кропіткої роботи дітлахи назбирали вже 5 тисяч гривень. Містяни ради долучаються до акції, особливо коли чують, що гроші підуть на таку необхідну справу. Тож малеча не збирається зупинятися та продовжуватиме далі свою благодійність. Україна понад усе! Ми переможемо! Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський. Ну що ж, друзі, ось так це все виглядає на місці події. І тепер в мене питання до наших юних волонтерів, юних блокпостерів. А ну-ка, скажіть мені, люб'язні, як воно побачити себе по телебаченню вперше? Які емоції зараз були, коли бачили все, що ви говорили, і як ви виглядали? Ми були в шоці, тому що це перший раз на ефірі. Телебачені, і це дуже рідко. Так, а скажіть мені тепер, як ви себе відчуваєте під час тієї роботи, яку ви виконуєте, коли ви спілкуєтесь з людьми, і взагалі, що в головах проминає, які думки? Як люди, головне, реагують, як вони спілкуються з вами? Ну, ми їм кажемо, щоб ми їм кажемо щось, щоб вони не образились, то і не хочемо себе поводити якось нечемно, так? Так, нечемно. Тому що якісь мої друзі, вони починаються поводити нечемно, і я їм кажу: досить, а вони продовжують. Ну, треба себе стримувати. Ви, Андрію, що додасте? У нас таке вже було, колись хтось був нечемним. У нас багато чемних українців. Так, тим не менш, виховуємо себе, так, і виховуємо в інших своїм прикладом подібну чемність і подібну поведінку, гарну, добру, спрямовану лише на добро. Так, добре. Пані Ганно, скажіть мені, будь ласка, які емоції ваша, наприклад, донька от після першого такого дня блокпостингу, давайте це так назвати, прийшла і принесла додому, що вона вам розповідала? Емоції були дуже такі от вразливі, і з'явилося таке от даже бажання щось робити своїми руками. Робила такі от емблемчики з гліни у кольорах жовто-блакитних, як як значочки з надписями «Слава Україні», «Героям слава», «Україна». Сьогодні пригощали смаколиками, робила, проснулася, чую, щось пахне. Дивлюсь на часи, 5 годин ранку. Вона вже щось пече,
пригощали сьогодні діти людей, які приїжджали, пригощали їх. І усі ці добрі справи дітей, вони у їх серцях надовго залишаться. І це дуже добре, коли ще малеча, така мала, малі діти, у яких ще іграшки у голові, да, там куколки, машинки, а вони вже такі, вони підкріплені такими добрими справами, які не під силу навіть людині, яка от вже похилого віку чи прожила усе життя. І це дуже надихає на те, що усе в житті буде добре. І добрі справи, вони завжди несуть добрі плоди. Угу. Як ви вважаєте, сьогодні українські діти подорослішили швидше за таких обставин? Дійсно, діти подорослішили, як кажуть, що у війни не жіночі обличчя. І діти наші стали дуже дорослі. Дорослі і у багатьох дітей, які з прифронтових територій, з міст, які під окупаціями, під обстрілами, у них навіть обличчя стали такі от дуже, як бачили ми фільми про війну, ту минулу війну, про яку казали, що більше не повториться. Вони подорослішали і обличчями, і подорослішали, позрослішали серцями. І все, що вони роблять своїми руками і надихають їх серце, це добра справа. І бажаємо, щоб вони не зупинялися. Все добре, воно творить великі чудеса, такі великі чудеса. І обов'язково це все буде знати хлопці на передовій, як каже наш президент, захисники і захисниці. Тому що у нас і дівчата, і жінки разом з чоловіками, з хлопцями стали на захист нашої держави з перших днів, коли починались блокпости взимку, коли було холодно, приходили після роботи, чула і людей, от і по роботі жінки розповідали, що після роботи на блокпост, після роботи на блокпост. І все це добре, це приумножиться. Добрі справи завжди приумножуються. Я кажу, що добре сім'я, посіяне в добру почву, завжди принесе добрий плод. Так. Ну ми бачимо і по нашим прикладам, так? Нас юна Злата взяла на себе відповідальність, зібрала своїх друзів, організувала цей блокпост, запропонувала. Злато, до речі, коли ви пропонували своїм друзям прийняти участь в такій ініціативі, що вони вам відповідали? Чи всі відразу захотіли, погодилися на цю ідею, захотіли долучитися? Ну, я не пам'ятаю, який це був день, але пам'ятаю, що це було 4 дні тому, але всі погодилися. Відразу, так? І всі прийняли в цьому участь. Скільки, думаєте, далі влаштовувати ваш блокпост? Скільки ще часу? Або це вже на постійній основі? Це буде? На постійній основі. На постійній, так? Будете збирати кошти. Добре, я хочу вам побажати великих успіхів. Хочу вам подякувати за таку ініціативність і вам, і всім вашим друзям, які в цьому приймають участь, і вашим батькам також, за те, що виховують достойне покоління і дійсно подають приклад своїми дітям. Ми і ви, як діти, подаєте приклад іншим, що ось так можна творити добро і допомагати нашій добрій армії. Дякую. Дякую. І за те, що завітали, дякую, відповідно. Дякуємо за запрошення. І ми переможемо. Обов'язково. Тут немає жодних сумнівів. Ну що ж, друзі, ви дивились проєкт Prime Time на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович, а з нами, до речі, були чудові гості Злата Опаначенко та Андрій Жовтенко, юні волонтери, які організували блокпост у себе у дворі, і Ганна Олексюк, мама юної їхньої подружки-волонтерки Лізи, яка теж долучилася сьогодні до нашого ефіру. Вам дякуємо за увагу і побачимось на Першому міському.